З 12 січня 2023 року комунальна установа «Центр учасників бойових дій» відновила роботу в відділенні реабілітації. Внаслідок повномасштабного вторгнення РФ в березні минулого року центр призупинив свою діяльність. З бюджету Сумської міської ради на цей рік на реабілітацію учасників бойових дій виділено понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. Серед послуг, що надаються відділеннями реабілітації – електролікування, магнітотерапія, ультразвукова терапія під наглядом лікаря-фізіотерапевта, лікувальна фізкультура, психологічна допомога, гідромасаж та інші. Центр працює 7 років. В ньому зареєстровано понад 2800 осіб. З них близько 1700 – члени сімей учасників бойових дій. Всі послуги надаються безкоштовно за рахунок бюджету міської ради. Кожне виїзне засідання, коли ми знайомимося з продовженням нашої роботи на відповідних закладах, от зараз це реабілітація, де ми знаходимося, ми також будуємо плани на майбутнє. От щойно ми обговорили питання розширення саме наших потужностей, пошук інших приміщень, додаткових приміщень. Можливо, ми розглядаємо зараз також і можливість добудови в даному приміщенні зроблено, тому що йде розширення послуг і вже є пропозиції у колектива, уже у фахівців, у медичних працівників є пропозиції по розширенню кількості послуг саме центру реабілітації. Не тільки ми кажемо про те, що збільшується кількість відвідувачів, тому що багато хто отримує інформацію від наших захисників, коли отримують інформацію, вони розуміють, що один раз потрапивши і побачивши, що як якісно можна отримати послугу по реабілітації, а не тільки це можна в лікарні отримати, тому що у нас лікарі тут працюють. Вони одразу декілька разів одразу починають звертатися і записуватися відповідно на відповідні процедури. Тому є вже сьогодні потреба по розширенню нашого центру. Тому я зараз отримав відповідне завдання від колективу розглянути можливості. У мене є пропозиції деяких податкових приміщень, які знаходяться не поруч. Але від колектива я зараз отримав пропозицію по деяким приміщенням, які тут поруч знаходяться, щоб змінити їх цільове призначення в майбутньому і щоб використовувати їх для розширення послуг реабілітації реабілітаційного нашого міського центру. І також можливість добудови ми також зараз будемо розглядати, з колективом пройдемо, подивимося навколо. Можливо, це буде нове будівництво, але все ж таки от прохання колективу, щоб це було поруч все, щоб людина потрапила, тобто може бути тут не просто такий єдиний комплекс, а може бути невеличке таке реабілітаційне містечко. Зараз ми над цим також попрацюємо. Хочу подякувати колективу і ще раз звернутися до всіх, кому потрібна послуга. Дуже приємно, що знайомого зустрів, який зараз є в відпустці, повернувся зараз з фронту відпустці в нашому реабілітаційному центрі, зустрів сьогодні, поспілкувався. Всіх запрошую, кому потрібна допомога, просто для профілактики. Сьогодні ми відкриті, колектив готовий. Ще раз ми презентуємо те, що ми продовжуємо відновлення нашої роботи, продовжуємо нашу роботу і будемо допомагати нашим захисникам і захисницям, хто повертається з фронту і потребує сьогодні нашої підтримки, допомоги. Ця громада приймала таке рішення, вже 7 років ми працюємо і далі будемо працювати, допомагати, лікувати, профілактику відповідно робити і дякувати нашим військовим. Послугами центру користуються близько 50 відвідувачів щодня. Для кожного установа надає комплексну допомогу, говорить виконуюча обов'язки директора центру Жаніна Ганжа. Ті, хто в нас зареєстровані, це захисники, захисниці, члени їх родин, добровольці. Велика увага приділяється нам, у нас це членам сімей загиблих. Всі до нас приходять, можуть телефонувати, можуть записуватися без черги. Всі зразу до лікаря-невропатолога, фізіотерапевта. І відповідно до того ми вже направляємо, кому які послуги потрібно. Також, по відповідним призначенням. Так, також у нас проводяться оздоровчі масажі. Працює 3 фахівці з фізичної реабілітації, працює зал лікувальної фізкультури, де знаходиться 18 сучасних новітніх тренажерів. Там у нас працюють фахівці, для кожної отримувача підбираються відповідні комплекс прав. І це все в нас працює в комплексі.
З самого відкриття центру користуються послугами військовослужбовець з позивним «Звіробій». І наголошує, Сумський центр реабілітації – один з найкращих в Україні. Та я вам чесно скажу, я скільки вже по госпіталям по Україні везде був, ну я вам чесно скажу, в Сумах, ну, подобне, тільки єдине, що я в Вінника бачив. Місто Львів, там є клініка в Віннику, там реабілітаційний центр. Ну, от там більш-менш такого плану щось строїться зараз. А так, в принципі, ну, в Вінниці ще не погано. Ну, я думаю, війна у нас свої рамки поставить, все, тому будуть таких центрів, я думаю, багато відкриватися, тому що ветеранів буде багато, і ампутанти, і хлопці після ранення тяжких. Тому такі центри потрібні. І робочі місця, і нам добре. Зал лікувальної фізкультури обладнаний автоматичними біговими доріжками і велотренажерами та оснащений усім необхідним для реабілітації обладнанням. Юлія Карпенко, завідувачка відділенням реабілітації учасників бойових дій, відзначає, що саме зал ЛФК користується найбільшим попитом. Ми знаходимося в залі лікувальної фізкультури. Тут у нас представлені надсучасна апаратура по відновленню функцій опорно-рухового апарату, суглобово м'язових різних проблем. Навіть займаються діти членів загиблих захисників, учасників бойових дій. Ось, можете поглянути, подивитися, кожен апарат має своє призначення для того, щоб надавати сучасну допомогу. Ксенія, донька військового, намагається регулярно відвідувати зал лікувальної фізкультури і говорить, дуже вдячна персоналу центру за їх високий професіоналізм. Мені тут подобається відношення до людини, допомагають в різних одолати різні тренажери, пояснюють, як правильно робити. Сьогодні в реабілітаційному відділенні стали доступними і послуги з бальнеологічного лікування, гідроаеромасажем та ваннами. Працює у нас бальнеологічна служба, яка представлена у нас поки що трьома ваннами, тобто ванна гейзер, де надаються підводний масаж, аеромасаж, гідроаеромасаж, тобто там різні техніки. Так, також дуже важливе значення в відновленні це має опорно-рухового апарату, м'язової системи, відновлення після травм, хірургічних різних оперативних втручань, контрактур затяжних, тобто на довгосрочну перспективу, та ванни сольово-хвойні. Тобто ми додаємо там масла, бішафітові ванни. Це має відновлювальний ефект, зменшує трошки і навіть біль, відновлює роботу суглобів та хребта в частності. В найближчих планах міська влада розглядає можливість розширення та реформування центру. І крім надання соціальних, медичних та психологічних послуг учасникам бойових дій, у планах і юридичні консультації.